Доброго вечора. Як завжди у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон. Далі розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області на початку стислу. Про головне. Єдиний золотий призер цієї зимової олімпіади повернувся додому зі змагань. Переможця на залізничному вокзалі зустрічали рідні, знайомі і прихильники спортсмена. Вітаємо! Безпорадна пенсіонерка, купи сміття в оселі і мумія в ліжку. Жахлива історія сталася в передмісті Миколаєва. На місце події було доставлено судового медичного експерта, який, оглянувши труп, встановило, що видимих тілесних ушкоджень немає. І в Миколаєві під час тижня добра збирали кошти для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення дитячої лікарні. Далі про ці та інші події докладніше. Через сніг та мороз в Миколаєві відмінили заняття у школах. Завтра діти залишаються вдома, таке розпорядження сьогодні підписала виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. 28 лютого не працюватимуть усі школи міста. Натомість коледжі та дитячі садочки працюватимуть в звичному режимі. Про це повідомила начальник управління освіти Миколаївської міськради Ганна Деркач. Для школярів буде організоване дистанційне навчання. У нас вже є досвід і онлайн-уроків, і в телефонному режимі, і в соцмережах. Діти можуть спілкуватися з вчителями, дізнаватися завдання, але не просто перелік там справ і завдань, а саме ми виставляємо і схеми, і опорні конспекти, і діаграми для того, щоб діти могли засвоїти матеріали. Чи поновлять навчальний процес 1 березня, поки що невідомо. Як зазначено на сайті міськради, школи не працюватимуть до стабілізації погодних умов. Можливо, першого ми вже вийдемо на заняття, тобто відновимо освітній процес, а можливо, ще буде продовжено до стабілізації погодних умов. В той же час синоптики прогнозують, що негода триватиме до 2 березня. Наступні дві доби на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиця, сніговий накат. Посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі – мінус 10-15 градусів, вдень – 5-10 градусів морозу. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Із квітами, плакатами та караваєм. Саме так зустрічали олімпійського чемпіона Олександра Абраменка. Спортсмен приніс Україні золоту медаль з фристайлу. Сьогодні він повернувся до рідного міста. Попри сніг та негоду, більш ніж 100 миколаївців приїхали на залізничний вокзал, аби привітати переможця. Вітаємо! В залі очікування залізничного вокзалу велелюдно. Рідні, друзі та миколаївські спортсмени приїхали, аби з квітами та караваєм зустріти олімпійського чемпіона. З нетерпінням чекає повернення Олександра батько. Каже, завжди вірив в сина. Во-первых, радость, щастя, ну і гордость, звісно, за сина, за нашого Миколаївця. Тому що він подарував нам всім огромніший праздник, будемо так говорити. К сожалению, збірна олімпійська виступила, як вона виступила, ви всі бачили, да, і контролювали це. То, що Саша подарував праздник всім, це золоту медаль, ось це огромне щастя, огромна радість. Привітати фристайліста з перемогою прийшли і молоді миколаївські спортсмени. Прийшли підтримати Олександра Авраменка. Він великий приклад для нас. В таких умовах, в яких він тренувався, він показав дуже великий результат. Він доказав всім, що умови – це не головне, головне – це бажання, ціль і мечта. Він є гарним прикладом, що можна здобути перемогу, спираючись на зусилля свої. О 14:00, незважаючи на негоду, миколаївці в очікуванні вишикувалися на пероні. Зраділи, коли почули оголошення диспетчера. Прибуває потяг «Київ-Миколаїв», який привіз додому нашого олімпійського чемпіона Олександра Абраменко. Вітаємо з перемогою та раді вас бачити вдома. Двадцятидев'ятирічний фристайліст втомлений, але задоволений своїми результатами. Нагадаємо, у фіналі змагань Олександр Абраменко виконав вирішальний стрибок, який судді оцінили у 128,51 балів. Саме він приніс спортсмену перше місце. На Олімпіаду слабкі не їздять просто, тому що дуже жорсткий відбір, треба завойовувати ліцензії, тому всі 25 спортсменів, які приймали участь у кваліфікації, вони були достойні попасти в фінал, а вже всі 12 спортсменів в фіналі, вони були достойні боротися за медаль, і будь-який міг стояти на моєму місці. Але так склалося, що я зробив
лучше всех все и забрал медаль. Спортсмен зізнається, поки що планує відпочити, провести час з рідними. Проте незабаром поновить тренування і готуватиметься до нових перемог. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся протест проти внесення змін до порядку нарахування пенсій колишнім силовикам. В сесійній залі обласної ради близько 50 учасників акції підписали резолюцію стосовно відміни однієї з постанов Кабміну. Про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби, та деяким іншим категоріям осіб. Саме ця постанова Кабміну від 21 лютого викликала резонанс по всій країні, в тому числі і в Миколаєві. Під стінами ОДА зібралося близько 50 осіб. Колишні міліціонери, військові, пожежники вимагають перегляду урядом процедури нарахування пенсії. Сейчас получают от 60 в Николаївській області 67% получають пенсію до 1300 гривень. После перерасчета эта пенсия должна быть около 4-5 тысяч гривен. Ну, 5,5 может быть тысяч гривен. Ну, посчитайте, почти в 3 раза должна быть увеличена. Через погодні умови пенсіонерів запросили до сесійної зали. Там і продовжили обговорення. Відповідно до прийнятої Кабміном постанови, пенсії колишнім військовим та силовикам повинні перерахувати з 1 березня. Але вже другий пункт документу говорить про те, що в повному обсязі свої гроші ці пенсіонери отримуватимуть лише з 2020 року. До цього ж перераховані доплати у 2018-му будуть виплачуватись у розмірі 50% протягом наступного 2019-го 75%, що і не влаштувало учасників протесту. Здесь в основном юридические обоснования того, что это очередная постанова издана с грубейшими нарушениями Конституции. Складену з цього приводу петицію учасники акції хотіли передати керівникам обласної ради та облдержадміністрації. Втім, жоден з них до людей не вийшов, окрім одного депутата, який підтримав незадоволених пенсіонерів. Обласний совет – це орган, який може звернутися на совершенно другому рівні к руководству країни, к народним депутатам, к Верховному совету України для того, щоб здвинути цю ситуацію з мертвої точки. Це буде зроблено обов'язково на текущій сесії. Також протестанти передали вимогу організувати виступ їхнього представника на наступній сесії, яку планують скликати наприкінці березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Жахлива історія сталася в середмісті Миколаєва. Правоохоронці, рятуючи безпорадну пенсіонерку, знайшли в квартирі муміфіковане тіло іншої жінки. Померла, пролежала в занедбаній оселі доволі тривалий час. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканців одного з будинків на проспекті Центральному про те, що їхня самотня 77-річна сусідка вже тиждень не виходить з квартири. Щоб потрапити до оселі та врятувати жінку, поліцейські викликали співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В одній з кімнат серед сміття на підлозі сиділа домовласниця. Пенсіонерка не могла підвестись. Оглянувши інші кімнати, правоохоронці побачили на ліжку муміфіковане тіло жінки, ймовірно, матері постраждалої. Прибувши до квартири, виявлено громадянинку похилого віку, яка знаходилась в безпорадному стані. На місце події була викликана швидку медичну допомогу. Після цього, глянувши квартиру, було виявлено тіло муміфікованої жінки. На місце події було доставлено судово-медичного експерта, який, оглянувши труп, встановив, що видимих тілесних ушкоджень немає і констатував, що смерть наступила на протязі дуже тривалого часу. Тобто цей труп знаходиться дуже великий проміжок часу в вказаній квартирі. Бабусю госпіталізували, вона потребувала невідкладної медичної допомоги. Вона абсолютно нічого внятного не пояснила з даного приводу. При спілкуванні встановлено, що вона візуально має ознаки психічних захворювань. Там дуже великі проблеми у неї з нижніми кінцівками, і на даний момент їй надається медична допомога працівниками медзакладу. Сусіди жінки розповідають, комунікації в її квартирі давно відключили, тож чим могли, допомагали. Саму ж стареньку періодично бачили у дворі. Не знаю, вона десь в церкві все время прислужувала. Помагала чуть-чуть, там підкармлювала все это. Знали, що у неї мать лежить, знали, що вона... У нее ни канализации подключали, все подключали, у нее ничего удобств никаких не было. Это я знаю. Детей у нее тоже, да, нет? Нет.
Она ходила с этими сумками куда-то, то ли в церковь, то ли куда-то в секту, непонятно. Каждый день туда-сюда. Наразі невідомо, чиє муміфіковане тіло знаходилось в квартирі. Його направили на експертизу. Втім, версії у правоохоронців вже є. Проведеним опитуванням мешканців вказаного під'їзду будинку встановлено, що на початку 90-х років матір вказаної громадянки безвісно зникла. Але чи це вона, чи ні, зараз проводяться відповідні експертизи, не після проведення яких ми зможемо дати точну відповідь, що це за жінка, чи є вона в родстві з вказаною живою жінкою, яка знаходилась в адресі. Тож на питання, чиє тіло, коли та за яких обставин наступила смерть, дадуть відповідь результати експертизи. За даним фактом, в поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Валентина Гурова, Світлана Кльосова, телевізійні новини, Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді розпочалось засідання в справі щодо масових заворушень в Одесі 2 травня 2014 року. Апеляційну скаргу подала прокурор на вирок Іллічівського суду, яким організаторів бійки Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова було виправдано. До суду привезли лише Сергія Долженкова. Він на сьогодні перебуває в Миколаївському СІЗО через інше кримінальне провадження. А от Євгена Міфьодова з одеського ізолятора так і не доставили. Не з'явилися інші учасники процесу. Суддя зачитав клопотання адвокатів ще 17 антимайданівців. Судове засідання, значить, прийшла заява від адвоката Грушанського в інтересах Шапки. Просить проводити засідання в режимі відеоконференції з апеляційним судом Одеської області. Позицію колег підтримала адвокат Сергія Долженкова та її підзахисний. Неможливо слухати справу, не дізнавшись думки всіх учасників процесу. Є суб'єктивна причина, чому сьогодні практично всі учасники производства не прибули. Видите, яка погода, тому, в принципі, я вважаю, що можна перенести це засідання. По поводу відеоконференції можна настроїти, я думаю, з апеляційним судом. Каже, все не доставлено на фото. До судового засідання він знаходиться під вартою і в даному випадку сам прибутив. Він не мав можливості. По-друге, я вважаю, що дійсно для забезпечення оперативності судового розгляду даної справи, я прошу все ж таки, як висловився мій підзахисний, настроїти режим відеоконференції. Колегія суддів, порадившись на місці, клопотання щодо проведення засідання в режимі відеоконференції задовольнила і призначила розгляд справи на 23 квітня. Проти не була і сторона обвинувачення. Дійсно, законом передбачено, що необхідно вислухати думку учасників процесу, тобто а також всіх обвинувачених. А оскільки мова у нас є обвинувачений Міфьодов, який на теперішній час також, як і Долженков, утримується в рамках іншого кримінального провадження, утримується під варту, і його не етаповано до Миколаєва, він знаходиться в Одеському СІЗО. Є клопотання захисників безпосередньо обвинувачених, не всіх обвинувачених. Тому на сьогоднішній день судом цілком обґрунтовано згідно кримінально-процесуального законодавства прийнято рішення. Нагадаємо, що 18 вересня минулого року Іллічівський суд Одеської області виправдав 19 учасників заворушень 2 травня в Одесі на Куликовому полі та біля будинку профспілок. Прокурор подала апеляційну скаргу. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новим правилам гри на ринках сільськогосподарської продукції за кордоном доведеться вчитися миколаївським виробникам. Це стало темою семінару, який відбувся у Миколаївському національному аграрному університеті. Для того, щоб українське зерно, овочі та фрукти безперешкодно потрапляли та продавалися Білорусі, Казахстані, Киргизії та Вірменії, треба вирощувати їх на так званих вільних ділянках. Зауваження з боку країн-імпортерів щодо невідповідності української продукції фітосанітарним вимогам партнерів звучали і раніше. Через це, зокрема, виникла загроза втратити такого партнера, як Індонезія. Ця країна висловила претензії до українського зерна. В ньому були виявлені сашкові гриби та амбарний довгоносик. Це не вирішує ніякими обробками для індонезійської сторони, для індонезійських партнерів. Неважно, немає значення, живий чи мертвий цей шкідник, він є, і це є проблема.
З 1 липня 2017 року почала діяти заборона на ввезення в країни Євразійського союзу продукції, яка не відповідає стандартам світової торгівлі. На євразійські ринки потраплятиме лише продукція з вільних ділянок, де гарантовано відсутній той чи інший шкідник. В кожній країні до цього свої вимоги. Це ділянка, яка набула статусу вільної від визначеного організму. Якщо такого статусу у ділянки нема, то експортер не може свою продукцію, не то що не може, заборонено, вона буде повернута. Її буде дуже важко продати там, реалізувати. Миколаївських фермерів навчають, як зробити своє виробництво не просто економічним, безпечним, а й таким, що відповідатиме світовим стандартам. На сьогоднішньому семінарі буде дві презентації з цього приводу, де спеціалісти розкажуть про те, чим краще працювати, якими ядохімікатами, якими засобами захисту. Це все сьогодні буде на семінарі висказано. Також миколаївським сільгоспвиробникам, які планують експортувати свою продукцію, рекомендують завітати до Держпродспоживслужби та виконати всі формальності, аби площі, де вони вирощують зерно, овочі та фрукти, набули статусу вільних. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Кошти на ліки для дітей за 7 днів. У Миколаєві завершилася благодійна акція «Тиждень добра-2018», приурочена до Всесвітнього дня онкохворої дитини. До заходу долучилися як поодинокі містяни, так і колективи приватних підприємців. Серед учасників акції – Ольга Бандура. Вона другий рік поспіль долучається до благодійного заходу. Жінка каже, хоч небайдужих містян і побільшало, та на все ні грошей, ні сил не вистачає. Мы не против помогать, мы не против, как горожане, там это информационно помогать, финансово помогать, но все-таки очень хочется, чтобы у нас включилось все-таки наше государство, в полном слове государство, вот в данной вещи. Наверное, тогда все было бы намного проще и не пришлось бы такие акции постоянно проводить. За тиждень містяни зібрали понад 40 тисяч гривень. Усі виручені кошти благодійники витратять на закупівлю найнеобхідніших медичних препаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Нам очень нужны всегда антибактериальные препараты. Дети после химиотерапии очень нуждаются в антибиотиках, противогрибковых препаратах. На фоне химиотерапии у них снижаются показатели крови, они уязвимы ко всем инфекциям, поэтому их жизнь часто зависит полностью от наличия необходимых препаратов у нас в отделении. Організатори акції, члени благодійного фонду «Від серця до серця» зазначають, результатами тижня добра 2018 задоволені. Волонтерам вдалося удвічі перевищити минулорічні збори. Наступного разу планують не збавляти оберти і допомогти ще більшій кількості дітей. С каждым беседуем, просим помощи всегда, стучимся во все двери, потому что на самом деле очень хочется спрогнозировать как-то свою деятельность, что в благотворительной деятельности не всегда возможно. И каждый оплаченный счет – это для нас чудо, радость. Вот. И я думаю, будут помогать, конечно. Это же все-таки их город. Виктория Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіше, що відбувається в місті та в області. Та першими вам про це повідомляємо. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора.